Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. У Миколаєві перевіряли заклади харчування на вулиці Соборній. Чи дотримуються там карантинних заходів, дивіться у випуску. Старий цвинтар готується включити до історичних маршрутів міста. Подробиці далі. Сьогодні представники Держпродспоживслужби спільно з правоохоронними органами перевіряли заклади харчування на вулиці Соборній. Через погодні умови перевірили два ресторани з семи запланованих. На рейді побували кореспонденти Суспільного. Проінспектували на дотримання санітарних норм один з ресторанів всесвітньої мережі. Відвідувачів персонал зустрічає на вході. Просять вдягнути захисні маски та продезінфікувати руки. Перед початком роботи закладу працівника мають змірювати температуру. Тут це виконується. Дані вносять в журнал. Так само є записи щодо дезінфекції всіх контактних поверхонь. Наша компанія забезпечує кожного співробітника, забезпечує захисти, тобто засоби захисту. Це маска, окуляри, рукавички. Тобто рукавички і маски ми змінюємо. Тобто, це все добре, миємо руки, рукавички. Маски, у нас також є бланк, де ми записуємо то, що ми замінили. А потім щодо сервісу. У нас є наклейки, що карточкою скористатися буде безпечніше. Дезінфікуємо прилавок жовтою ганчіркою, також хлорний розчин, який ми 2,5 літри води на 1/4 таблетку хлорки. Тобто це все є, 4 години він зберігається. Ось, кожну годину протираємо або по мірі необхідності. Адміністратори закладу також слідкують за дотриманням соціальної дистанції. У нас є столики, які знаходяться трошки ближче, але там є наліпки. Тобто пересядьте за стіл ближче який. Тобто ми вимірюємо 1,5 метри, щоб за столиком. У нас є наклейки майже на всіх столах. Тобто дивіться, якщо тут є наклейка, тобто можна сісти тут і там. Тобто, щоб було між людьми 1,5 метри. Наступним перевіряли ресторан японської кухні. Працівники були в масках та рукавичках. У вільному доступі – дезінфектор для рук. Відсутня дистанція 1,5 метри між столиками. Також в адміністраторки закладу немає записів щодо вимірювання температури тіла працівників та безконтактного термометру. З пам'ятки, яку дали працівники Держпродспоживслужби, дотримуються маскового режиму та дезінфекції поверхонь. Зауваження, каже Катерина Білоглазова, виправлять. Звісно, якщо не можна, це запрещено. Звісно, якщо так не можна, то всі недоліки приберемо. Зокрема, завантажимо безконтактне меню. Такі перевірки здійснюють з працівниками правоохоронних органів. Головна мета рейду – профілактична робота. Обов'язково прийдемо повторно. Якщо наші рекомендації не дотримуються, ми ініціюємо позапланову перевірку. Позапланова перевірка передбачає в собі, що ми прийдемо, вже з подальшими заходами винесемо припис, який обов'язковий до виконання, і за невиконання припису ми можемо накладувати штрафні санкції. За невиконання припису ми жаліємо людей, накладуємо 425 гривень. За такі вопиюче знаходження ми поки що не практикували зробити протокол, який потім суд на 17 тисяч гривень. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Повторно інспектори можуть прийти і наступного дня без попередження. Такі рейди – планова робота, аби довести до відома адміністрації закладів зміст постанови номер 32 головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка щодо організації протиепідемічних заходів у закладах громадського харчування. Ця постанова набула чинності 5 червня. Станом на 10:00, 24 червня в Миколаївській області зафіксовано 9 нових випадків коронавірусної хвороби. Людей, підключених до апаратів штучної вентиляції легенів, немає. Одужало 3 людей. Всього ми вже маємо 377 хворих осіб. Ситуація в нас змінилася в місті Южноукраїнську, там додалося 5 нових осіб, тобто загалом ми маємо 89. Це всі захворівші – це жінки, 3 з них 69 років, 2 іншим 53 та 67. Також у нас змінилася ситуація у Врадіївці, там додалася одна людина, це
жінка, якій також 69 років. В Доманівському районі додалося дві нові людини, чоловік та жінка, яким обом по 48 років, вони контактні особи. Також у нас додався один новий район, це Василинівський. Там захворів молодий хлопець, якому 19 років. Він також був з підозрою на ковід. Нових летальних випадків за добу не зареєстровано. Одужало хворих у нас троє. Одна особа з Радіївки, це жінка, якій 65 років, та дві особи з міста Миколаєва, це чоловіки, яким 27 та 44 роки. У Василинівському районі зафіксовано перший випадок коронавірусної хвороби. 19-річний студент приїхав на канікули додому. 21 червня він звернувся до Василинівської центральної районної лікарні, скаржився на зубний біль та підвищену температуру. Лікар поставив йому діагноз пневмонія, але хлопець наполягав на проведенні ПЛР-тесту, розповів голова Василинівської об'єднаної територіальної громади Олександр Румянцев. Врач відібрав тести і направив в лабораторію. І на цьому все закінчилося. Після, буквально сьогодні, в 10:30, до нашого ПСМД прийшла ця інформація, що у нас підтверджений вже випадок, прийшов звідти з лабораторії, підтверджений випадок, положительний результат на ковід. Ну, а ми зі своєї сторони зараз починаємо відповідні дії, тому що його батьки задекларовані на обслуговування в первинній медицині у нас, в ПСМДшці. От, зараз ми їх визначаємо як контактні особи, от, займаємося другими, тому що там розказують, що він в воєнкоматі вроді би був. Зараз по воєнкомату проведемо бесіди. Ну, беремо їх на облік, як обично, на 14 днів. Голова Василинівської об'єднаної територіальної громади Олександр Румянцев додав, що хлопець зараз знаходиться не в лікарні. Лікування йому поки не призначили. Питання вирішуватиметься сьогодні протягом дня. Патрульні разом з інспекторами Укртрансбезпеки перевірили дотримання водіями та пасажирами карантинних обмежень. Перевіряли міський транспорт та міжміський автовокзал. Кільце між Херсонським шосе, проспектами Центральним та Богоявленським. Патрульні зупиняють маршрутки. В салоні всі мають бути в масках та не має бути стоячих пасажирів. У всіх пасажирів є масочки? У вас немає? А чому ви без маски їдете? Ну все добре. Дякую. Пожалуйста. Пасажирів, які їдуть стоячи, просять вийти з салону. Серед таких Міла Непоєвода. Дівчина їхала з проспекту Героїв України, але до місця призначення не доїхала. Соляних на водопій треба доїхати на роботу. І я не знаю, як це зробити зараз. Знала, що стоячи їхати не можна, але ми поступилися місцем людям похилого віку і нас висадили. Із 22 червня змінився порядок притягнення до відповідальності водіїв та фірм-перевізників за порушення карантинних обмежень. Перевізник несе відповідальність за наявність у пасажирів масок і контроль за тим, що пасажири, які перевозяться водіями, носили маски. А водій, відповідно, несе відповідальність за тих пасажирів, які перевозяться в стоячій формі, тобто не за кількістю місць сидіння. Паралельно із перевіркою карантинних обмежень патрульними, інспектори Укртрансбезпеки перевіряли документи та путівки у водіїв. На маршруті виявили транспортний засіб, водій якого вийшов на роботу без відповідних печаток лікаря та механіка, які мають проставлятися кожного дня перед виходом на маршрут. Він не може бути зараз на лінії. В подальшому зараз буде складено матеріали, акт на підприємство про те, що водій не пройшов медика-механіка, та на розгляд керівнику управління Укртрансбезпеки для подальшого розгляду. Перевіряючі переїжджають на Миколаївський міжміський автовокзал. Тут диспетчер розповідає про вимоги до пасажирів перед відправленням. Люди чекають без масок на остановочки. Люди очікують без масок на зупинці. Ну а хто хоче присісти, у масочках заходять в салон.
Перед відправленням я їх прошу всіх вийти на платформу, перевірити температуру. Чи нема в когось температури підвищеної? Температура повинна бути не більше до 37 градусів. А якщо більше? Такого, слава Богу, не було, ну, на моїй практиці. Ну, чоловік такий просто не поїде у нас. За словами диспетчера, перед виходом на маршрут приміські та міжміські автобуси дезінфікують. Вдягнути маски. Обов'язково в салоні знаходитись у масках. Чесно кажучи, навіть медики кажуть, що маска не рятує ні від чого. Ну, хіба що коли чхає людина. А бізнес, він же вбивається третій місяць. І від цього нікому не легше, ви ж розумієте. Штрафи за порушення обмежень для водіїв та перевізників – від 17 до 34 тисяч гривень. На момент зйомки таких не було. З початку тижня патрульна поліція склала понад 10 адмінматеріалів на порушників карантинного режиму. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні в ході засідання виконавчого комітету Миколаївської міськради одноголосно проголосували питання щодо безкоштовного харчування учнів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Відповідні зміни стосуються також вихованців садочків та студентів професійно-технічних закладів. Також начальниця управління освіти Ганна Личко сказала про поновлення навчання з 1 вересня. Вчора була прес-конференція виконуючого обов'язки міністра освіти Мандзій, яка сказала, що на сьогоднішній день готує розпочати освітній процес 1 вересня, але все буде залежати від епідситуації в серпні місяці. Старий цвинтар у Миколаєві готуються включити до історичних маршрутів міста. Чим кладовище особливе та цікаве, дізнавалась Валентина Гурова. Смерті бояться всі, це нормальний стан. А для істориків смерть – це коли ім'я викреслюється, це коли здерта табличка, збитий хрест. Це коли на Петлобрухт приймають огорожі, хрести, зірки. Розумієте, влада закриває на це очі. Для поховань кладовище закрили у 1972 році. Учасники Кримської, Першої та Другої світових війн, священнослужителі, купці, юристи, засновники краєзнавчого музею, заводів, науковці із всесвітньо відомими іменами, адмірали тощо поховані тут, на Миколаївському некрополі, розповідає краєзнавиця Тетяна Губська. Адмірал Кумані Михайло Миколаєвич із своєю дружиною. Це поховання середини 19 століття і вже потім підхоронення трошки пізнішого часу. Як ви бачите, тут розчищені одиниці могил. До могили отця Сафронія і сьогодні йдуть віряни просити здоров'я, говорить Тетяна Губська. У 1996 році вдалося розчистити напис на хресті. З'явився напис «Тут поховано армійського благочинного, учасник війни із Наполеоном, 1812 рік, отець Сафроній Семенович Самбруський. Унікальна біографія і поховання. Помер наприкінці 19 століття». Найстаріше захоронення, яке до сьогодні знайшли – могила православного грека-архімандрита Захарія Петропола, датується 1808 роком. Греків було багато православних. Приїхали разом із Потьомкіним, будували місто. Він міг бути близьким другом або навіть духовним наставником родини Аркасів. Також греки. Збігається майже все. А якщо майже, то це робоча гіпотеза. Ідея зробити некрополь туристичним виникла кілька років тому, говорить голова туристичної ради при департаменті економічного розвитку Миколаївської міської ради Олег Кричун. Роботу почали в цьому році. Наразі збирають документи та працюють над проєктом. Основне завдання та ціль – облагородити, зробити цвинтар привабливим для відвідування. Для того, аби розуміти, для упорядкування. Більше того, відкриваються нові історичні факти, цікаві речі, аби направити можливості, щоб знайшли історичне поховання, якусь частину, облагородили її і пішли далі. В такому плані плануємо робити. Директор комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександр Сагайдак говорить, гарний приклад – Личаківський цвинтар у Львові. Повторити буде важко, але наблизитись можна. Скільки це може коштувати, поки не рахували. Привезти електричество, скільки грошей може знадобитись, сказати важко, але доволі багато. Лише паперова робота зараз дуже дороговартісна, і зробити всі технічні умови, плани та інше вже буде немаленька сума. Провести електропостачання, зробити освітлення, хоча б на головних дорогах, встановити лавки, урни, можливо, якісь інформаційні стенди.
Краєзнавиця Тетяна Губська вивчає старий цвинтар з 1993 року. Розповідає, про створення туристичного парку на території кладовища йшлося вже неодноразово. Втім, безрезультатно. Жінка говорить, вірить, що цього разу ідею вийде втілити в життя. Я вже іноді бачу табличку навіть. Я вже іноді бачу табличку із назвою навіть. Орієнтовно. Навіть розміри. Українською мовою. Хай це буде парк пам'яті Миколаївський некрополь. Цвинтар – кладовище, а некрополь – це поховання видатних людей. Для мене вони всі тут видатні. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Мирного вам вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.